Здравствуйте, доброго дня! Сьогодні ми хочемо зняти хороший ролик про те, як курочкам вилічити хрипи. Очень много ми мучились, поки знайшли средство, як избавитися за 2 дня від хрипів у курочок. Ми знімали ролик про нашу курочку Нюру. Эта курочка вже більше як недельку в нашому курятнику. І вона себе чувствує дуже хорошо, превосходно. Дело в тому, що літом у нас заболіли 4 взрослі куриці, які несли яєчки. Ми робили їм і пшикали в горло, і робили їм всякі процедури. І водили до ветврачей, нічого не допомагало. Потім взяли ми молоденьких кур, і з цих молоденьких кур одна курочка почала хрипіти, і дуже сильно хрипіти. І ми вже придумували їй і пшикати в горло, і давати лікарство, і антибіотики. Нічого не допомагало. І вдруг я включила комп'ютер, і там побачила ролик, як швидко вилічити. Попробувала, і це дійсно працює. Якщо хто хоче попробувати, ровно 2 дня я давала лікарство левоміцетин. 2 дня. Як давати? Кого буде інтересувати, зайдіть на наш канал в Ютубі «Бабушкина радость». І там побачите, як я лічила курочку левоміцетином. Зараз наша курочка чувствує себе превосходно. Ось вона. Вот Нюрочка наша, вот моя девочка, смотрите, стала здорова, красива, вона вже скоро у нас і яєчка буде нести. Бачите, бо Нюра, йди сюди. Вона йшла на руки, зараз вона вже менше йде на руки, бо вона вже привикла із ними. Так що, якщо кого-то інтересує, як збавитися від хрипів, літом у нас пропало 4 куриці. Ніхто нічого не підказав. Що ми не робили? А це дуже самий простий і ефективний. Казали, від простуди, від інфекції. І ніхто толком і не знає від чого. Фіг його знає, від чого воно було. А це прекрасно. Самий ефективний і самий хороший метод у нас – це зробити отаку процедуру. А так зараз курочки у нас вже на зимньому вигулі, всі вони у нас курятники. На вулицю сьогодні у нас було 13 градусів ночі мороза. І вони в нас дуже хорошо себе чувствують. У курятнику у нас хорошо, тепло. Сьогодні на ніч включила я їм лампу красну. Ніч прогоріла. 10 градусів тепла. У нас було 10 градусів тепла. І зараз, а тут у нас ось у курятничку, ми курочкам робимо сено. Даємо ми їм сено, щоб вони в нас не розсипали. Зробили отакий мішочок. І вони, смотрите, підходять, скубають і не розкидають. І в них все хорошо получается. Вот. И курочки наши довольны. И у нас все хорошо. Так что заходьте на наш канал. Смотрите наших курочек. И хай у вас все будет хорошо. И если у вас курочки, пускай ваши курочки несут вам много-много яичек. До следующего разу. Пока.